Військовий з позивним «Мамай» приїхав забирати перероблене авто для побратимів. Каже, за кермом спортивної автівки вперше у житті. Не було у нас машин, і треба було якось, ну, знайти. Сидів довго на телефоні, всіх обзванював, знайомих, там, друзів, волонтерів. І отак от вийшли на Наталку, і Наталка нам дуже допомогла. На авто за необхідності можна встановити кулемет, а невибагливість у використанні є головним пріоритетом, каже Мамай. Наскільки зручно? Чим ніже к землі, тим тяжелі попасти. Над переобладнанням авто працювали 9 людей. Каже власник підприємства Володимир Тархов. Здесь была крыша, был усиление каркаса, здесь каркас был, кож был гоночный, очень серьезно. Мы все порезали, все вытащили. Решетку порезали спереди, чтобы можно было отстреливаться с переднего сиденья с автомата. Можно отстреливаться сзади, можно таскать прицеп, миномет можно таскать, место для быка появилось. Ну, такая машинка, очень интересная. А если учесть, что это настоящая спортивная машина, тут очень доработанный мотор, правильная прошивка, правильное передаточное соотношение на коробке, блокировка в коробке стоит, она будет очень достойно ехать. Переробляти спортивні автівки у воєнні волонтери планують регулярно. На даний момент відгукнулося дуже багато хлопців, друзів, які передають нам контакти спортсменів, які використовують такі автівки. І будемо з ними якось співпрацювати, може викупати ці автівки, може вони хтось буде передавати безкоштовно ці автівки, але хочемо наладити повністю, щоб це було, ну, поток. Ми спілкуємося з криворіжцями, в них дуже така потужна команда, і в них такий, ну, доволі такий багатий парк цих авто. Тоді будемо з ними домовлятися і ганяти звідти. У планах запорізьких волонтерів одне армійське багі за 2 тижні. Крім того, думають про створення схожого спецавта з нуля. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.